Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про адміністративно-територіальну реформу в контексті проведення місцевих виборів. З нами голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. Станіслав Жолодів, голова правління Комітету виборців України, має 3 вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Станіславе, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перед тим, як перейти безпосередньо до теми нашої розмови, хотів задати таке питання. Днями громадськість Дніпра підписала меморандум щодо моніторингу прозорості виборчого процесу. Зокрема, ви підписали. Про що йдеться? Йдеться про те, що ми розуміємо, наскільки напруженою є передвиборча ситуація в країні і в нашому регіоні, зокрема. Ми розуміємо, що у нас абсолютно нове виборче законодавство, нова виборча система. І, звісно, знайдуться ті, хто побажають це якимось чином використати. І в плані розповсюдження недостовірної інформації, намагання маніпулювати і думкою виборців, і, в принципі, якимось чином вплинути на суб'єктів виборчого процесу. Тому цей меморандум, він стосується питання чесності та прозорості виборів. І ми, от, як представники громадськості і в регіоні, і, в принципі, на всеукраїнському рівні, ми розуміємо, що якимось чином треба завадити подібним, так скажемо, не зовсім законним або взагалі брудним технологіям піти в маси і бути використаними. Тобто ми хочемо з колегами прозорого підзвітного виборчого процесу. Ми будемо намагатися зі свого боку проводити якомога ретельнішу моніторингову діяльність, дивитися, як все відбувається на теренах і Дніпропетровщини, і України в цілому. І будемо намагатися інформацію розповсюджувати серед наших співгромадян. І сподіваємось, що це певним чином посприяє, ну, перш за все, тому що люди, виборці, більше дізнаються про нову виборчу систему, про перебіг взагалі виборчого процесу. Ну і, можливо, така увага, вона зупинить тих, хто буде намагатися якимось чином маніпулювати, робити певні махінації або навіть підкупи і фальшування виборчого процесу. Так, я хотів уточнити, наскільки ця діяльність, ви можете спрогнозувати, буде ефективною? Чи плануєте ви співпрацювати з представниками влади, правоохоронцями? І на практиці головне, як це буде відбуватись? Ви будете їздити по виборчих комісіях? Тобто, ну, що це буде на практиці? Ну, якщо ми безпосередньо про діяльність нашої організації, то воно так само і виглядає, як ви кажете. Тобто ми знаходимося в постійному контакті з територіальними виборчими комісіями, з дільничними виборчими комісіями, маємо офіційно зареєстрованих спостерігачів, ну, будемо мати, які будуть займатися моніторинговою діяльністю на місцевості безпосередньо. Контакт з правоохоронними органами, допомога, консультування також є невід'ємною частиною нашої роботи. Якщо ми пам'ятаємо, за статистикою виборів попередніх, питанням передвиборчих і виборчих порушень, ну, це не більше 2% загальної кількості справ, які є в роботі у правоохоронних органів. Тобто правоохоронці не завжди стикаються з цією, це дуже специфічна для них сфера діяльності. Так, ну, можливо, банально не вистачає освіти у цьому плані, у виборчому саме. Ну, це для них не така специфічна, нетипова діяльність. І от кілька от років, кілька кампаній ми проводили навіть тренінги для представників
Міністерства внутрішніх справ стосовно роз'яснення їм їх ролі під час виборчого процесу. І це тільки наша організація, бо цей меморандум вже підписали і соціологічні інституції, і політологічна спільнота. Соціологія – це дуже важлива складова. Ми вже бачили, як, наприклад, Уніан кілька тижнів тому оприлюднив якусь там внутрішню соціологічні дослідження однієї з політичних сил, абсолютно правляче, можемо сказати. Так, які не мають нічого спільного з реальністю, і це от таке відверта маніпуляція громадською думкою і намагання вплинути певним чином на перебіг виборчої кампанії і на думку нашого виборця. Тому від соціологів теж дуже багато залежить, і ми сподіваємося, що вони будуть чесними в своїй роботі і будуть дотримуватись не тільки там морально-етичних якихось речей, а й в тому числі пильнувати, як і ми, представники моніторингових організацій, за перебігом виборчої кампанії. Да, до речі, якщо ми вже почали говорити про соціологів та про соціологію, днями Соцес опублікував рейтинги партії, рейтинги кандидатів. До речі, до рейтингу кандидатів включили навіть такі екзотичні прізвища, як Іван Куліченко, як Олександр Вілкул. Ну, навряд чи вони все-таки будуть приймати участь як кандидати на посаду міського голови Дніпра. Чи вивчали ви ці рейтинги, наскільки вони є об'єктивними? Так, було два соціологічних дослідження, вони проходили майже в один і той самий час. Було дослідження групи «Рейтинг», воно проводилось з 20 червня по 4 липня, і було дослідження от Соцесу, яке проводилось там з сувом на 3 дні. У них насправді в обох дослідженнях фігурували, як ви казали, і Куліченко, і Олександр Вілкул. Це для нас незрозуміло, мабуть, тому що на попередніх виборах в 2015 році вони також брали участь. Куліченко не брав, він народним депутатом. Він був народним депутатом на той час, так. Тим не менше, вони не могли, мабуть, включити Вілкула, бо він вийшов у другий тур разом з чинним міським головою тоді в 2015 році. І, звісно, якщо зараз ця людина не буде брати участь у перегонах, то його голоси, його електоральне ядро, так зване, воно перейде іншому кандидату, який в дослідженнях рейтингу він посів, якщо не помиляюсь, 5-ту позицію тільки, в дослідженнях Соцесу його взагалі немає. Я думаю, що це буде Геннадій Гуфман, представник опозиційної платформи «За життя». До речі, наскільки я пам'ятаю, у Соцесу там був від ОПЗЖ не Гуфман, а пан Нікітін, мій однофамілець, да? Тобто голова там міської організації. Так, так, так. Але ми розуміємо, що найбільш таким вирогідним кандидатом від цієї політичної сили, скоріше за все, буде все ж таки Геннадій Гуфман. І тоді він має великі дуже шанси. От ті голоси, які зараз дослідження показують у Олександра Вілкула, отримати їх собі і скласти конкуренцію і навіть з проходженням в другий тур. Тобто, беззаперечно, у нас є лідер, це було спрогнозовано, в принципі, вже давно. І це не тільки тенденція у Дніпрі, а по всій Україні. Тобто, чинні мери мегаполісів, міські голови, такі найбільш провідних громад, обласних центрів є чинні міські голови. Так само і в Харкові, так само, наприклад, в Києві, в Вінниці, по всій Україні ця тенденція. В Одесі, в Черкасах, так. Так, так, так. Тобто те, що Борис Філатов опинився в обох дослідженнях на першій стрічці, це прогнозовано. Причому з доволі великим відривом. З великим, так. Ми враховуємо, що всі, хто не за нього, вони розпорошені між іншими можливими кандидатами. І от тут питання, хто буде головним конкурентом і хто має потенційну можливість пройти в другий тур, якщо він буде. Тут, звісно, як я вже казав, голоси Олександра Вілкула, якщо він не буде брати участь, скоріше за все, потраплять до представника опозиційної платформи «За життя». Тоді він має дуже високі шанси на проходження в другий тур. Тобто не від «Слуги народу» навіть? Я зараз кажу, вони дуже близько знаходяться. Тобто у нас є представники трьох політичних сил, які мають дуже близькі між собою результати. Це Загід Краснов, громадська сила. Це умовний представник від консервативного електорату, особливо поважного віку людей,
Вілкул, Гуфман. Ну, ті, хто свого часу голосував за комуністів або за партію регіонів. Ну і третій, звісно, буде представник від правлячої політичної партії. Те, що зараз всюди фігурує прізвище Бужанського, це ще нічого не означає, бо єдине місто, де «Слуги народу» визначились з кандидатом, це Київ. Так, в усіх інших поки так. Ніхто не був проголошений, тобто він зараз, ми про нього говоримо, як... Пообіцяли до кінця цього місяця назвати кандидатів саме у великих містах. Так, так, подивимося, як воно буде. Те, що він всюди фігурує, це певним чином шкодить президентській партії, бо його персональний рейтинг знаходиться набагато нижчий, чим рейтинг політичної сили. І він, навпаки, тягне цю політичну силу вниз. Ну і, напевне, скажімо так, його виборець близький за поглядами до поглядів тих, хто голосує за ОПЗЖ. Так, в тому числі є певна категорія, і навіть за Шарія. Тобто тут ці голоси... До речі, давайте про партії трохи поговоримо. Ну, от чітко проходять, якщо ми говоримо про міську раду. Це «Слуга народу», згідно цих рейтингів, так, це «Пропозиція», це ОПЗЖ. На грані знаходяться якраз партія «Шарія», «Європейська солідарність». «Батьківщина» і «Громадська сила». Ну, «Громадська сила» також проходить. Вона проходить, да, так, да, так. Да. От наскільки ці рейтинги є об'єктивними? Справа в тому, що похибка таких досліджень, вона складає 2-3%. І коли ми дивимося на результати, наприклад, партії Шарія або Батьківщини, де там 4-6%, я зараз точно цифр не пам'ятаю, але це може бути і без урахування оцієї похибки. Тобто для партій, які знаходяться на межі проходження, соціологічні дослідження, на жаль, не надають чіткої відповіді, проходять вони чи ні. Ми пам'ятаємо добре ситуацію в 2015 році з партією «Відродження». Їм не вистачило менше, ніж 0,1% для того, щоб потрапити в міську раду Дніпра. Тут може бути така сама ситуація. Ці відсотки можуть їм додатися, і тоді вони автоматично проходять, а може навпаки у них бути менше. Тобто це соціологічна похибка досліджень, яку ніяк не врахувати. Це критично для таких партій, тобто ми впевнені, що 4 політичні сили проходять в будь-якому випадку, ті, що ви перелічили, і на межі знаходяться ще «Батьківщина», ЄС та партія «Шарія». Давайте поговоримо безпосередньо, точніше перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Це адміністративно-територіальна реформа в контексті місцевих виборів. Ваша загальна її оцінка, це означає, що це є завершенням децентралізації або навпаки, це централізація? Як ви оцінюєте те, що те голосування, яке відбулося і, власне, зміна меж районів? Говорити про те, що це централізація чи децентралізація, можна тільки після того, як ми побачимо повноваження цих новоутворених адміністративно-територіальних одиниць. Ну, принаймні, ми навіть не знаємо, які там будуть інституції. Що це буде? Це буде тільки префект зі своїм офісом? Чи буде повноцінна районна рада або там окружна рада, наприклад, як вона буде називатися? Поки що ми бачимо, що є намагання імплементувати Європейську хартію місцевого самоврядування. Вона трьохрівнева для країн такого розміру, як Україна. Нагадую, що Україна – це найбільша в Європі країна, навіть з урахуванням окупованих і анексованих територій. По площі, ну, можливо, Данія, да, якщо Гренландію вважати. Так. І тут ця модель абсолютно прийнятна для України. Тобто є базовий рівень, так званий, це об'єднані територіальні громади, сільські, селищні, міського типу. Потім іде так званий субрегіональний рівень. У нас до цього це були райони. Зараз вони укрупнені і створений субрегіональний рівень, його називають районами, округами, як хочете, можна називати такий рівень. І далі йде найвищий рівень – це регіональний, тобто наші області. От області і ОТГ їх не чіпали от зараз. І реформа торкнулася тільки субрегіонального рівня. Те, що створено на місці колишніх 22 районів 7 – це добрий знак, добра тенденція. Це означає, що все ж таки ми рухаємося в напрямі в європейській тенденції децентралізації. А як вони зроблені, це вже інше питання.
Слава Богу, що нас все ж таки 7, а не так, як запропоновано було, наприклад, восени минулого року 5, потім з'явилося 6, бо наша область найбільша в Україні за населенням. 7, так, да, з'явилось буквально от перед самим так, голосуванням. Да, да. Да. Наприкінці обговорення з'явилися ці 7 районів. Навіть не всі експерти, до речі, одразу визначили, чи 6, чи 7 у нас. Так само і я зробив помилку, бо я вважав, що такі самі рекомендації. Ну, я як журналіст також зробив помилку, так. І залишились. Тобто 7 районів – це добре для найбільшого в Україні регіону, але вони абсолютно не збалансовані в плані населення, ресурсної бази і взагалі от спроможності. Дніпровський район, він є взагалі найбільшим в Україні. Майже 1 200 000 мешканців. Це за старою. Я вас, до речі, поправлю. Це за старою. Да, там невеличкі там суви відбулися, ну більше мільйону. Це все одно він об'єднує. Криворізький також велика агломерація з кількістю населення 700 тисяч. Ну, саме по собі найдовше місто Європи. Так, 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 так. Вони будуть домінувати на своїх територіях, і навіть якщо повноваження оцих нових районних рад будуть мінімізовані в бік збільшення, залишення великих повноважень в ОТГ, все одно за рахунок великої кількості населення двох мегаполісів вони будуть мати контролюючі мандати, кількість мандатів, яка фактично нівелює вплив сільських селищних територій. Це негативно відіб'ється на розвитку цих територій, перш за все. От в цьому сенсі є великі у нас побоювання. З іншого боку, у нас є достатньо збалансовані райони. Я маю на увазі, наприклад, той самий Кам'янський, той самий Павлоградський район, Нікопольські райони, де є по кілька міст обласного значення, достатньо великих, достатньо потужних в ресурсному плані. І там не буде перетягування на центральний населений пункт всіх привілеїв, всіх повноважень. Тобто там, я сподіваюся, буде певний паритет. І єдиний, фактично, два райони, які у нас залишились, це Новомосковський і Синельниковський, в якому не зрозуміло, як буде і далі йти ситуація, бо там немає таких от великих населених пунктів мегаполісів або великих міст, і здебільшого території сільськогосподарські. І тільки в цих районах можна спрогнозувати, що сільські селищні ОТГ, вони будуть мати найбільший вплив на життя району. Тобто основна ідея децентралізації, яка полягала в тому, щоб відродити сільську місцевість, вона із 7 районів у нас може спрацювати тільки в двох фактично. В двох вона точно буде знівельована, і ще в трьох, можливо, якісь там 50 на 50 паритетні засади. До речі, хотів спитати вашу думку. От було 22 райони, стало 7. Чи не означає це ліквідацію, скажімо так, об'єктів соціальної інфраструктури? Там районних шкіл, районних лікарень, да? Тобто, фактично в 3 рази, навіть більше. Да? От ви все і відповіли. Так, це означає, що вони на районні ланки освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, соціальні сфери, все буде ліквідовано, замість них повинні бути утворені нові, вже в центральних населених пунктах, або там, це вже буде вирішуватись, я так розумію, виходячи з логістики території. Є базовий рівень, і він залишається на рівні об'єднаних територіальних громад сільського і селищного типу та колишніх міст районного значення, ОТГ, які створені навколо них. Районів в старому вигляді ліквідуються, і замість них будуть створені вже в центрах округів, скоріше за все. Так, перед тим, як голосували адміністративну територіальну реформу зі всіма її, спочатку я все-таки скажу мінусами, а потім плюсами, да, депутати визначились нарешті з датою проведення голосування. Це 25 жовтня, це строкові вибори будуть. Чи є розуміння взагалі за кого і куди будуть голосувати люди? Чи в старі райради 22, чи в нові?
Немає відповіді. Немає відповіді на це питання. Більш того, у нас було побоювання, що вони підуть на канікули, взагалі не проголосувавши в другому читанні зміни до Виборчого кодексу. Ну, встигли вони в передостанній день це зробити. І ми, ну, можемо говорити, що фактично ми маємо кодекс, який вже буде використаний під час виборчої кампанії. Але, по-перше, запізно. Абсолютно не передбачено ситуація, яка буде складатися з цим субрегіональним рівнем. Може так статися. От перше півріччя цього року лунали з боку монобільшості думки, що вони можуть прийняти зміни до Конституції в частині адмінтерустрою і ввести інститут префектів навіть там з початку наступної сесії, там 1 вересня вона починається, там 1-2 вересня вони його приймуть, їм достатньо для цього голосів навіть для змін в Конституцію, а 3-го вже починається виборча кампанія. Цілком можливо, що таке станеться, і дехто з експертів вважає, що це може бути черговою підставою для перенесення виборів разом з поширеннями, погіршенням епідеміологічної ситуації навколо вірусу, введенням нових карантинних обмежень, неготовністю і неможливістю провести інтернет-голосування, наприклад, дистанційне голосування, або призупинити процес виборів на територіях з критичним епідеміологічним станом. Тобто всі ці питання залишаються. І відповіді на них ми не маємо. Взагалі ми не можемо гарантувати, крім представників монобільшості, по яких правилах будуть відбуватися вибори. Бо на відміну від усіх інших політичних сил, тільки монобільшість має достатньо голосів, щоб заздалегідь щось там собі прописати і прийняти це в передостанній момент, перед початком, там за день, за два до офіційного старту виборчої кампанії. Всі інші, от ми вважаємо, що у нас буде той самий кодекс, який ми отримали от 16-17 липня цього року. Угу. Так, і інше питання. Я так підозрюю, що теж немає розуміння в експертному середовищі. Все-таки, от згідно тих змін, які відбулися адміністративно-територіальна реформа, виходить, що, скажімо, місто Дніпро, якщо ми говоримо про Дніпро, це є частина Дніпровського району, так, тобто його центр. Тобто, чи є розуміння, хто буде мати більше повноважень, якщо все-таки відбудуться вибори до Дніпровської районної ради? Міська рада Дніпра чи районна рада? Якщо навіть немає такого розуміння, чи є хоча б розуміння, як будуть перерозподілятись повноваження? За логікою децентралізації, більше повноважень залишається в громадах. В даному випадку громада міська Дніпровська повинна мати більше повноважень, ніж Дніпровська районна. Так само будь-яка інша, там Солонянська, наприклад, селищна об'єднана територіальна громада має більше повноважень, ніж Дніпровська районна, хоча це одна територія. Тобто райони, за логікою децентралізації, яка була всі 5 років до цього, вони були вторинною ланкою в плані повноважень і ресурсів. Якщо у нас піде рух по поверненню повноважень на рівень районів, це означає, що децентралізація повернулась на централізацію. І це ми повертаємось до 15-го року в події, до радянської фактично моделі розповсюдження ресурсів, розподілу. Тобто буде там область, регіональний рівень, потім ресурси будуть спускатися на районний рівень, і тільки після цього якимось чином там перерозподілятися в громади. Бо децентралізація до сих пір передбачала інший процес, що кожна громада знаходиться на прямих так званих міжбюджетних відносинах з державним бюджетом і не має оцієї от прокладки проміжної ланки у вигляді районної ради з якимись повноваженнями і ресурсами, крім тих, які необхідні для забезпечення їх життєдіяльності. До речі, вони досі не фігурують ніде у нас в бюджеті 2020 року. Да, тобто, речі, за які гроші будуть існувати префекти з офісами, установи, які будуть створені в нових укрупнених районах, незрозуміло. До речі, районні ради ж Дніпра таки ліквідуються. 8 районних рад. До них, я так розумію, не будуть обиратися депутати. Ну, по моделі адмінтерустрою вони начебто, от щойно я дивився, ще залишаються у нас в області. У нас 3 міста з районним поділом. Дніпро, Кривий Ріг –
та Кам'янське. Ні, можливо, районні державні адміністрації, а саме от депутатського корпусу не буде. Наскільки я знаю, все-таки рішення стосовно того, що вони ліквідуються, приймаються не в центрі, не в обласній адміністрації, а саме міською радою прийнято таке рішення. Ну, подивимось, як буде, бо у нас ще залишається Кривий Ріг і Кам'янське. Там три, там сім, якщо я не помиляюсь, районів було. Ще доводиться досить часто чути від експертів таку оцінку, що ці вибори місцеві будуть найбруднішими в історії новітньої України. Чи погоджуєтесь ви із нею? Абсолютно погоджуюсь, бо завжди місцеві вибори більш брудні, ніж загальноукраїнські. На регіональному рівні набагато простіше застосовувати локально, точково, якісь брудні технології, маніпуляції, фальшування і так далі. Якщо на загальноукраїнському рівні відразу це кидає тінь на, наприклад, кандидата в президенти або політичну партію, яка йде до Верховної Ради, то на місцевому рівні дуже важко це відслідкувати і дуже важко довести. І дуже важко надати такого розголосу, щоб на це звернуло увагу громадськість. Ну і там ресурси набагато менше, і тому з'являються ті, хто хочуть використовувати своє там службове становище, наприклад, або там конфлікти інтересів певні, або корупційні якісь інтереси виникають. Це взагалі, якщо ми будемо брати в порівнянні, найбільш у нас брудними є місцеві, потім парламентські, потім президентські. Ну, якщо будемо брати вверх по ступеню чистоти виборів. Да, до речі, я хотів запитати, у нас лишається буквально 2-3 хвилини, а чому, власне, така цікавість до місцевих виборів? Вона чи не більше, ніж до парламентських минулих була? От чим ви це пояснюєте? Наскільки я пам'ятаю, не в 15-му, не в 10-му році такої зацікавлення саме у місцевих виборах не було. Велика зацікавленість у правлячої політичної сили, бо вона не має представництва на місцевості, і їм треба своїх представників запровадити в місцевих радах і на посадах там міських, сільських, селищних голів. Друге, всі зрозуміли, що в держави на рівні державного бюджету грошей немає, але на місцевому рівні, в місцевому самоврядуванні вони залишились. І ці ресурси є дуже ласовим шматочком для усіх фактично. Тобто головна ресурсна база у нас на місцевому рівні. Третє, у нас пройшло дві дуже маніпуляційних брудних кампанії 2019 року. І всі зрозуміли, суб'єкти виборчого процесу, що той абсолютно маніпуляційний проєкт, який називається «Слуга народу», можна ще й повторити. «Слуги народу» будуть використовувати свою прошлого року технології, вони це і використовують для забруднення, для дискредитації місцевого самоврядування, найбільш яскравих представників. Але і місцеві еліти – враховуючи, що якщо можна слугам народу, то чому б ми це не робили, будуть робити те саме безкарно. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою правління Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.